Львова у Смілі підняли питання трьох дерев, що мають природоохоронне значення. Це історичні дуби часів графа Бобринського, і вони повинні мати особливий режим охорони і утримання. Про це заявила на засіданні постійної депутатської комісії з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування провідний спеціаліст відділу благоустрою Олена Зеленько. Захід запланований з метою встановлення меж об'єктів природно-заповідного фонду, це оголошених пам'яток садового парку мистецтва, це дуби Софіївський і графа Бобринського. Два дерева названі на честь графині Софії Бобринської, дружини графа Бобринського. І ще один дуб графський теж. А кошти потрібні тільки на землю? Це є природно-заповідний фонд. Там є особливий режим охорони і утримання. Все правильно треба робити. Плануємо кошти на розробку проєкту землеустрою із встановлення меж об'єктів на три дерева. Попередня комісія схвалила даний проєкт рішення. Депутати мотивували це тим, що дерева навіть можуть слугувати туристичною родзинкою нашого міста, що вабитиме людей з інших регіонів. Проте остаточне рішення щодо виділення коштів на розробку проєкту землеустрою зі встановлення меж цих трьох об'єктів прийматимуть на чергові сесії, що попередньо запланована на 23 грудня.